Значить, Кременчуцька гімназія номер 9. У нас навчається 317 учнів. Ми орендуємо укриття у комунального експлуатаційно-жилищного підприємства «Автозаводське», яке знаходиться по вулиці Приходько, 37, це метрів 300 від школи, тільки перейти ось дорогу. Нам тільки і все, діти зразу приходять. Які 300? Ви так кажете. Навіть менше. 30 метрів. Ну, так, я не вимірювала, чесно говоря. Ми навчаємося очно з 1 вересня в одну зміну. Тому що укриття розраховано на 290 чоловік. У нас в школі, як в гімназії, я вже сказала, 317. Але якщо врахувати, що у нас десь близько 60 чоловік на дистанційному навчанні, хто за кордоном, що так, то якраз ми всі вміщаємося тут. Укриття у нас складається з двох частин. Вход, і в кожній частині є два вход і вихід, тобто два виходи. Але ми розділяємо, коли йдемо укриття, через один вход, це ось сюди, коли ми зараз пройдемо, у нас проходять, і це перша частина буде, у нас тут перші, четверті класи і п'ятий. По кількістю це десь 150 чоловік. Ну, якщо по 317 вважати в загальній кількості. А з другого входу у нас дітки йдуть, старші класи, вони зразу йдуть на той вход, і там 6, 7, 8, 9 класи. Там теж близько 160 чоловік, це якщо враховувати з дистанційниками. В укритті у нас все гарно, є санвузли і в одному, і в другому, і туалетні кімнати для дівчаток і хлопчиків, які забезпечені всіми санітарними нормами, там є і миючі, і туалетний папір. У нас оба укриття забезпечені всіми пожежними заходами безпеки. І в першому, і в другому є пожежні щити, які повністю укомплектовані. Є медицинський столик, де є всі медикаменти згідно списку, які потрібно, щоб були в укритті. Є питна вода і в другому, і в першому, і в другому укритті. Є печиво на випадок, якщо довга тривога, а хтось діток щось забув, щоб можна було швидше перенести. Є вентиляція, є підведено інтернет, датагрупна була безкоштовно. Бо це ж не наше укриття, але вони свої поставили. А чому у вас в школі немає? У нас немає підвала. У нас зовсім. У нас там маленький підвал, кімнатка, там, де була топ. В своє час школа стала, була топ.